Вітаю у студії Кирило Кіреєв, сурдопереклад Надія Юнгіна. В ефірі новини Дніпра та області на Суспільному. У центрі Дніпра сталося ДТП з 14 автівками. За словами патрульного поліцейського Євгена Оліфера, працівники СБУ намагалися спіймати водія «Лексуса» шляхом блокування. Він почав тікати і спричинив масову ДТП на перехресті вулиць Грушевського та Шевченка. Травмованих внаслідок аварії немає. Зупинений біля управління патрульної поліції в Дніпропетровській області. На даний час збирається матеріал щодо дорожньо-транспортної пригоди, опрошуються свідки та будуть відправлятися до управління патрульної поліції. У СБУ підтвердили проведення спецоперації по затриманню фігурантів кримінального провадження у Дніпрі. Наразі тривають невідкладні слідчі дії. По їх завершенню більш детальна інформація буде оприлюднена правоохоронцями. Амур – Нижньодніпровський районний суд – обрав міру запобіжного заходу підозрюваному у нападі на жінок. Домашній арешт. Триватиме він 60 діб. Нагадаємо, 19 листопада поліція затримала підозрюваного після останнього нападу. Чоловік наніс удар в голову жінці та втік. Правоохоронці затримали його в квартирі, що розташована у прилеглому до місця злочину будинку. На 32-річного чоловіка відкрито кримінальне провадження за статтею «Хуліганство». Підозрюваному загрожує покарання у вигляді обмеження волі на строк до 5 років. Вона підозріло дивилася на мене, посміхалась. Я не стримався і напав, побив її руками і ногами. По декілька ударів кулаком і 2 удари ногою. Сьогодні зранку у Дніпрі біля будинку по провулку Крушельницької, 4, прорвало трубу. Водою залило дорогу перед домом. Вона покрилася кригою. Мешканцям прилеглих будинків відключили водопостачання. Протягом дня на місці працювали співробітники Дніпроводоканалу. Близько 16-ї години трубу відремонтували. Проснулась 10 часов, води вже не було. Я прокинулась у 10-й, води вже не було. Підійшла до робітника 2 години тому. Він мені пояснив, що ще 2 години води не буде. Але й пройшло більше часу. Я йду купляти воду. Хотілося, щоб дали найшвидше. Ну, хотілося б, щоб дали побыстрее. Вставали в школу, это в 7:30. Вставали у школу десь у 7:30. Був маленький тиск води у трубах. Я встигла набрати пару чашок та пів відра. Приблизно о 10 або об 11 зникла. Дали воду приблизно після обіду, але тече дуже брудна. Через те, що до школи дороги залило, з вікна видно, що все це одразу кригою покрилося, тому що нижче нуля. Хто просто йшов, той провалювався, бо достатньо багато води натекло, достатньо глибоко. Провалювався, тому що достатньо багато води натекло. Достатньо глибоко. Працівники водоканалу на місці аварії коментувати ситуацію відмовились. За словами представниці прес-служби міськради Анастасії Поповської, сьогодні по місту сталося близько 30 проривів труб. Щоб дізнатись про причини аварії, ми надіслали запит до Дніпроводоканалу. Про відповідь повідомимо. У Дніпрі пройшов фінал фестивалю архітектури «Архівіжн». Конкурс серед молодих архітекторів 18-35 років проходить вшосте. Цього року у ньому брали участь близько 80 команд. До фінального етапу дійшли 38. Організатор заходу Геннадій Нестеренко каже, у фестивалі беруть участь команди з України, Грузії, Італії, Японії, Білорусі та Польщі. Цей проект ми назвали «Колорит». Ми працювали над гуртожитком місцевої академії архітектури та будівництва. Пропонували свої ідеї, як можна змінити та покращити життя студентів. Наприклад, ми вирішили зробити міст, по якому жителі гуртожитку зможуть дістатися одразу до академії. Тобто їм не потрібно буде навіть виходити на вулицю. Міст буде до кожного корпусу. Взимку він навіть буде опалюватись. Зимою так міст, допустимо, навіть буде отаплюватися. І тут що ссилалося на те, що образування являється ключом. Фестиваль «Архівіжн» – це цілий комплекс усіляких мероприємств, локацій, які направлені на ознайомлення молодих архітекторів з технологічними новинками провідних компаній-виробників будівельних матеріалів. Вони отримують грошові нагороди. Тому участь в конкурсі
і перемога в конкурсі. Це дуже вагомий такий плюс як в матеріальному плані, так і у плані особистого розвитку. Критерії оцінки в архітектурі і до мене, якщо це стосується мене, а також, я знаю, думку інших членів журі, вони завжди оцінюються за одним критерієм, головним, я би сказав. Це ясність і точність висловленої думки архітектурним шляхом, архітектурним язиком, на архітектурному рівні. Я дуже рада. Я дуже рада. Те, що тут відбувається, дуже гарна річ. Це конкурс, який дуже допомагає молодим людям реалізуватися. Потрібно правильно донести свій меседж в проєкті, треба все показувати. Краще маленьким меседжем розказати про головну концепцію. Сказати головну концепцію. Крістіна Погрібна, Павло Черненко. Новини на Суспільному. Дніпро. Діти і дорослі, які помирають від голоду. Тема спектаклю, який показали у театрі імені Шевченка. Документальні вистави про Голодомор там проводять другий рік поспіль. Цьогоріч актори спустилися у залу до своїх глядачів зі свічками та проскурками, аби люди пом'янули загиблих від голоду у 1932-1933 роках. На виставі побувала Галина Гусак. Тільки тебе село. Хлібо. Їсти. Віктор Гунькін – народний артист України. Зіграв багато ролей. Так, каже, образ діда Івана, який ховає свого померлого від голоду онука, дається йому чи не найтяжче. Актор не може стримати сліз, розповідаючи про свого героя. Тяжко. У мене немає слів, щоб сказати ті слова. Тому це залежить від життя людей, від сімей, які принесли те горе. Спокійно реагувати на те неможливо. Просто. Роман Кириєнко грає онука діда Івана. Каже, текст у нього короткий, тож брати участь у виставі йому не складно. А ось зіграти так, щоб викликати емоції, то, зізнається, треба постаратися. Я передаю жаль, щоб глядач відчув, як то було в ті роки. Ця вистава документальна. Гра акторів супроводжується кадрами, які знімали у 30-х роках під час Голодомору в Україні, розповідає художня керівниця театру Оксана Петровська. Документальні кадри показують дуже страшні речі, які, можливо, не часто показують по телебаченню і в кінофільмах, але ми знайшли такі факти і будемо їх показувати. Ну, так, як помирали дітки. Так, як вбивали тих, які, чи добивали тих, які були слабі. Побачене вражає, каже Максим, який разом із однокласниками, військовими ліцеїстами прийшов подивитися виставу. Гра акторів, вона просто на висоті, тому що коли дивлюся, у мене просто мурашки йдуть по тілу. Це, у мене немає слів, тому що вони показують саме те, що відчували люди в ті часи. Галина Гусак, Роман Бондар. Новини на Суспільному. Дніпро. «27 листопада, у понеділок, з 13:58 до 14:00 буде проводитись перевірка систем сповіщення. Будуть лунати сирени та через засоби масової інформації буде транслюватись повідомлення про надзвичайну ситуацію. Таку інформацію надали у прес-службі Дніпропетровської регіональної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. І наразі це всі новини. Дізнавайтесь більше із наступних випусків, заходьте на наш сайт та підписуйтесь на сторінку у Facebook. Побачимось у наступних випусках. Гарного вам вечора!